Добрий вечір, Львів. Добрий вечір, Україна. Насправді ми знаємо, всі знаємо, що вже восьмий рік відбувається війна, там то 100 тисяч, то більше, то менше, постійно були гостріші фази. Але от зараз в західній пресі, західні країни дуже сильно артикулюють ці питання, і це добре, тому що дійсно вони готують і свої суспільства до необхідного опору, тому що Україні, в одній Україні дуже важко буде впоратись, і тут саме стримування є тим фактором, який може захистити українців. Ви знаєте, що от тут була, я частково чув попереднього виступаючого, пана Синютку. Ну, він каже, що все пропало, що нічого не робиться. Так, за Зеленського Україна отримала статус партнера НАТО, найбільшого партнера розширених можливостей НАТО. За Зеленського прийняті закони про територіальну оборону, про національний супротив. Не треба багато казати, а треба робити. Відбувається в кожному районі створені підрозділи територіальної оборони. В кожному районі України відбуваються постійно наради керівника Генштабу, міністра оборони, з усіма військовими. І оборонне замовлення виконується. І саме нашій політичній команді на чолі з Зеленським вдалося досягти максимального рівня західної підтримки України за весь час 2014 року. Президент Байден буквально минулої ночі присвятив захисту України левову частку своєї прес-конференції після спливу року повноважень. Комунікація Зеленського з своїми колегами, лідерами західних країн, наших союзників, візити до Києва держсекретаря Блінкіна, впливових сенаторів відомих партій Сполучених Штатів, міністрів закордонних справ Німеччини, Франції, Канади, постійна комунікація на рівні міністрів оборони, яка відбувається. Це не щось одиничне, це частина великої роботи для посилення позиції України, для координації дій між нашою державою та партнерами з огляду на таку сумасшедшу, я вважаю, поведінку Росії, яка загрожує не тільки Україні, а й нашим сусідам в Європі. Прозвучала надзвичайно важлива заява президента Туреччини Ердогана, який чітко і однозначно підтримав Україну. Тобто, якщо поглянути на інтенсивність і зміст контактів між представниками Заходу та України, то очевидно, що за каденції Зеленського досягнуто максимальний рівень взаємодії. Той рівень, який треба було робити в 2014-2015 роках, коли була найсуворіша, найстрашніша фаза війни, і коли гибла найбільше українців. Зеленський, він же з перших днів на посаді, він абсолютно чітко заявив позицію, що треба завершити війну на Донбасі, на мовах України. Він робить все для реальної деескалації в нашому регіоні. Зеленський чесний на переговорах з партнерами в усіх форматах. І ми бачимо, що і партнери відповідають тим же. От я хотів би сказати, що це підтверджує, наприклад, прекрасна сьогоднішня новина, що Державний департамент США дозволив прибалтійським країнам передати зброю американського виробництва Україні. Естонія має право передати Україні протитанкові ракети. Литва – ракети класу «Земля-повітря» – це «Стінгери», це ПЗРК, призначені для ураження повітряних цілей, що низько летять. Тобто гелікоптери, літаки, безпілотники – це дуже серйозне підсилення Збройних сил України. Всі повітряні цілі до 5000 метрів потрапляють відразу у зону ризику, і вони посилюють наші можливості протидіяти саме у повітрі Російської Федерації. Пригадайте, що от саме ці регулярні поставки «Стінгерів» до Афганістану дуже швидко змусили Радянський Союз вивести війська з цієї країни у 89-му році, і наші хлопці, українці, перестали тоді теж гинути. Єдина проблема, що ті «Стінгери» в 89-му році працювали, так, а зараз вже часи змінилися. Британія цими днями фактично відкрила повітряний міст військової допомоги України. За дві доби поставили вони в Україну більше протитанкових ракет, ніж усі країни НАТО з 2014 року. Англійський міністр оборони підтвердив, що Лондон надав українському війську військову допомогу у вигляді тисяч легких протитанкових ракет. Тобто це 2000 одиниць сучасного озброєння,
вже в Україні. При цьому важливо, він міністр оборони Великобританії, він не виключив нічого в межах можливої допомоги України для самооборони України. Тобто мова може йти про потенційні поставки будь-якого озброєння. Тобто обсяг, я завершую, обсяг негативних наслідків можливої ескалації і вторгнення в нашу територію зростає для Росії не по дням, а по годинам. Відключення Росії від міжнародних платежів, заборона поставок технологічних продуктів, чіпів, поховання «Північного потоку-2». У Сенаті ми бачимо зараз конкуренцію законопроєктів по найжорсткішим санкціям, серед яких там є проєкти про накладення санкцій не лише на Путіна, його оточення, навіть на його рідних, близьких, на його ймовірну коханку навіть. Тобто ми докладаємо максимальних дипломатичних, економічних, політичних зусиль, щоб виключити військове вторгнення РФ, швидко і ефективно стабілізувати ситуацію в нашій частині Європи, наблизити мир для України. Якщо хтось з гостей, пан Синютка, до вас зверталися, так? Ну, тут в студії аплодували Великій Британії, яка справді поставила протитанкові комплекси. Аплодували Сполученим Штатам, які дозволили країнам Балтії поставляти відповідну військову продукцію. Коли будуть аплодувати українському уряду, який з 2019 року не підняв грошове забезпечення для українських військовослужбовців? Коли будуть аплодувати уряду, який минулого року закупив 29% від потреби від бюджетних асигнувань на дизельне паливо? І я не хочу перераховувати всієї катастрофи, до чого сьогоднішня влада доводить українське військо. Коли будуть аплодувати так само владі в Україні? Пане Олеже, ну ви прекрасно знаєте, що кожен рік 19-й, 20-й, 21-й, закладено 22-й. Максимальні кошти виділяються на Збройні Сили. Коли український воїн отримає більше грошей, ніж він отримав у 2019 році? Він вже отримає більше грошей, ніж 19-му. Він вже отримає більше грошей, ніж 19-му році. Олеже, ну це ви знаєте, що це правда. Ви знаєте, що закладено і в цьому бюджеті, і в минулому бюджеті максимально можливо. Зеленський, це на контролі в Зеленського, і безумовно, ну ви ж розумієте, що ми зараз і криза є, і коронакриза. Павло, оскільки я все розумію і все бачу, тому я і запитую, коли, тому що український воїн буде захищати нас з вами. Не американський воїн, не канадійський і не будь-який інший, а український. Олеже, я би дуже був би радий, якщо можна було б повернутися в минуле, щоб ті ж так же люди, дякую, аплодували вашим досягненням, коли б щоб ці стінгери і ці протитанкові озброєння, воно було поставлено раніше. Це було б підсилило б наші Збройні Сили. А насправді з військовим передбачено збільшення заробітних плат і та система, яка, коли він на передовій, то він отримає добавки. А коли він не на передовій, а 10 тисяч отримає, ну це ж при вас було запроваджено. Давайте все-таки будемо об'єктивні. Давайте разом робити максимальні зусилля на підвищення. Давайте ми забезпечимо так, щоб військові отримали більше за всіх. Давайте так зробимо. Давай. Це пріоритети для нашого уряду. Але ж ми розуміємо, що ми не можемо надрукувати гроші. Для цього треба побороти олігархічну систему, для того треба примусити великий бізнес платити податки. І тоді будуть кошти саме якраз на підвищення забезпечення грошового військовослужбовця. Я вам дам пораду. І це буде робити. Я тільки одну репліку. Я вам дам пораду. Знаєте, звідки треба взяти гроші? Треба перестати брехати і красти. І гроші будуть. Пане Олеже, ну ви знаєте, що кожен рік ми збільшуємо і надходження до бюджету. Долаються скрутки, збільшуються податки, збільшуються митні податки, платежі. Так. Ну це ж підніміть, будь ласка, статистику. Середні і мінімальні заробітні плати і пенсії підвищуються від 60 до 45% з 2019 року, коли прийшла наша команда до влади. Ви знаєте, причому це відбувається на максимально важких умовах коронакризи, економічної кризи. І Україна демонструє якраз
при вас, вибачте, Україна падала або росла менше, ніж Європа, а при нас вона росте більше, ніж європейські країни, і ніж тому, світ. Це і статистика. Тому всі невдячні українці, які не зрозуміли старань влади, прийшла. 600 тисяч українців, які не зрозуміли цих досягнень, залишили сім'ї, залишили родини і поїхали за кордон. Оце досягнення вашої влади і ваших покращень. Так, а в 19-му році... В 19-му році 7 мільйонів українців були за кордоном. 7 мільйонів експерти оцінювали те. І це було при вас. Потім вони повернулись, частково зараз відновили, кордони відкрилися, частково вже коронакриза не так впливає на переміщення робочі сили. Вони поїхали, тому що насправді там більше. Але український лікар в цьому році буде отримувати вдвічі більше, ніж в 18-му році. Вдвічі більше, бюджету. Ніж в минулому році. З місцевого бюджету.